It's just like, you know. Холодно, розповість, який нам каже Google температура. Сьогодні мінус 8 написано, але я їм не вірю. They're talking about 8, but I didn't believe them. Oh, hi! Hi, how are you? Oh, I'm fine, thank you. Here is Oleg. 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 Ви знаєте, чим займається спільна справа? Це треба їхати до Лондона. Тому що Данилюк поїхав до Лондона. Такі чули про це. Спільна справа мігувала до Лондона. Вся. Палатки пусті. Анекдот. Така ялинка класна. Ти став тут знімає. Якесь інтерв'ю. Хтось тут жить. Взагалі, ми йдемо до палатки. Спільна ТВ. Брати інтерв'ю. Олів'є Вітрен. Я ще не впала, тому що не побачила цих штук. На них можна легко зачепитися. Це спільна справа. Бачите, це їхні прапори. Зачепилися за прапори спільної справи. Якщо якась їхня палатка, ого, на вже вони розплодилися, їх так багато. Так насправді на Майдані всіх дуже багато. Якщо так подумати. Я тут сьогодні думала над тим, що всіх не виловиш. І як відвідати людей, які на Майдані постійно, від тих, які тут бувають там раз в день. Привіт! Як твої справи? Зараз покажемо тобі, як наші справи. Супер. Сьогодні вдруг. Це оригінал. Це оригінал? Ні. Поняв? Потом. Мені. У вас все одно буде? Я з вами, телефон мой. Один, два, три. Я знімаю хрестину від чувака. Сейчас не буду їхати. А це буде? Що ти встачає? Ні. Вечер буде. Супер, я вас люблю. Я тут обожаю, чуваки. Дайте ще, короче, одежду дайте, чуваки. А мы потом скажем на вам выпуск. Да, все, давай. Добавляю. Какой телефон? Вообще, я просто сейчас пишу. Ого, отлично вообще. А, ты добавляешь. Я бачила, бачила. Вика, просто моя телефон забрала. И я зараз на іншому телефоні. Я зараз запишу тобі свій телефон. Стрім? Стрім зараз? Так, це стрім. Привіт! Привіт, ми з вами. Тут ходить дрова. Тут не грітися. Давай. Блін, я ще була б... Супер, це класно. Давайте. Сьогодні 4200 гривень, 700 гривень. Більше. Дайте мільйон народу. Мільйон – це нормально. А може тисячу? Тисячу – це таке, але розумієш, мільйон. Я б все-таки дала мільйон. Якщо будемо запечатувати, якщо пійдуть глибоко в народ. Ну, пійдеться, я в цьому уверена. Такі ідеї йдуть глибоко в народ. Блін, ну ти на відео зняти. Вам знати відео? Відео знати? Я можу знати відео. Ні, ну це ж не зараз. Ми сьогодні будемо... Ну, контакти є. Все, якщо що, я з вами. У мене ж вдома є цей кепка.
кепка ушла. И свежая газета, товарищи. А ты хочешь прям поменять? Я же разбью, я его нарублю. Я его нарублю. Никто вообще не догадается. Что, товарищи? Товарищи, я ушел. Смотрите меня онлайн. На Спильне ТВ. Я знаю. Ходимо повз сцену. Це власне. Ходимо кожного разу повз цей пост. Ти та семінаристів Маркій Аншашкевич, Яків Голованський та Іван Вагелевич видають на місцевому діалекті збірку поезій, народних пісень і статей на історичні теми під загальною назвою «Русалка Дністровая». Цей збірничок увів до літератури народну мову галицьких русинів, доводячи, що між їхньою мовою та мовою українців Росії не існує істотних розбіжностей. Це було важливим чинником для визнання в майбутньому того факту, що ті і інші українці становлять єдину націю. Тарас Шевченко походив із сім'ї селян Кріпаків. З малечка він любив малювання. Друзі оцінили його хрест і викупили його з кріпацтва. У віці 24 років Шевченко, як вільний будинок, поступив до Академії мистецтв у Петербурзі. Він малював, і ніхто, крім його найближчого оточення, не здогадувався про рішення авторова. 1840 року виходить друком «Кобзар». «Кобзар» увів Шевченка до крона найкрасивіших перекурованих. Частина «Прикид» висловлювала величезну зараження Шевченком більше російської мови, а й світлі циганські наріччя. Бо в «Кобзарах» Шевченко писав українську мову. І підстави цього інститу. Все, побачимося.